Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ. Чарівний ліс, ельфи, ігрові перешкоди та магія. Резілля какой-то. Це маршрут резиденції Санти, що у концерт-холі на ВДНГ. Інтерактивна шоу-казка тут традиційно чекає гостей протягом новорічних свят. Але цього разу через карантин Санту відвідують невеличкими групами. І діти, і дорослі. Приносять листи зі своїми побажаннями. Усно розказують Санті, що їм потрібно на Новий рік, як вони себе поводили минулого року. Та отримують подарунки з чарівної скрині. Яка відкривається тільки за допомогою чарівної карти. Один, два, три! Мастеркард не перший рік поспіль підтримує резиденцію Санти на ВДНГ. І ми даруємо ще більше можливостей для того, щоб українці змогли відчути яскраві емоції. Цього року відвідати резиденцію Санти на ВДНГ та отримати подарунок можна навіть дистанційно. Для цього на сайті резиденції потрібно обрати перегляд ексклюзивної відеоказки «Новорічні пригоди ельфів». Ми не повторюємо сюжет. В наших новорічних пригодах ельфів зовсім інша історія, але не менш яскраве. Треба зайти до нашого сайту, заповнити спеціальну форму, де обрати поштомат, куди вам прийде солодкий подарунок. Бажання виконується і для дітей, і для дорослих.